Котику, ти будеш ти півлячко ловити чи ні? А то мене діти в листах питають, що котик такий спить і спить, бо він такий ледачий. О, а ми вже передача почалася, я з котом бавлюся. Дивися, на, будеш ти? Ай, казку хоч слухати, та? Ну, добре, з котиком ми ще з вами будемо бавитися. О, о, давайте, давайте. О. От з цього і почнемо. Легенда така. Треба казку розказувати. Вибачте, дітки, ми трохи з моїм котявчиком загралися. Отож, для вас сьогодні, на знак вибачення, я розкажу дуже красиву казку. Я її написав із оповіді мого батька. Він розказав цікаву історію, я з неї зробив казку. Казка називається «Про Гандрея і Яничарський скарб». Колись в нашому селі Сабадаші над річкою гірський Тікич та жив собі бідний чоловік Охота. Народився в нього синок. І така мила дитина, Гандреєм назвали. Всі діти як діти, а це щось росте таке, все думає, щось та якісь там пробує, щоб з маличку читати вивчився, та мріє про щось, та розказує. Людські діти там щось таке, де діп'яло, то ще в іншого видерло пиріжка та само з'їсть, а це ще поділиться. Ну що це таке? Сяде ото на колоді з гапочкою сусідською дівчинкою, та на зірки дивиться, та все мріє, та розказує, як би так було добре зробити, щоб всім людям добре жилося. І якось ото перед церквою сидів старий лірник. Та й спочатку там псальми грав на лірі, співав, а потім почав казки розказувати. Про Богу Королевича, про витязя Микиту, там, про богатиря Буха Копитовича. А потім почав розказувати про те, як козаки-запорожці скарби свої ховають. І ото великі льохи розбивають, золото на три часті пають. Одна частина на Святого Спаса Межигірського йде, друга частина прогулюють з хлопцями в корчмах гарно, а третю частину в плавнях сідають і закопують, і місце примітне вибирають, каменя кладуть чи дерево криве саджають. Послухав того Андрей, послухав, та й знов просить діда розказати. Та й знов. І так йому з того часу захотілося скарб знайти. Лопату в руки, кожен день копає, весь степ обходив. Деякий камінь примітний знайде, там і обкопає. Деяке дерево кривеньке знайде, там обкопає. Люди вже те знають, якийсь господар, кому що треба, може, криницю викопати. То так до Андрея приходить, каже, знаєш, Андрею, от у мене в садочку коло грушки мій дід та скарб закопав. Та глибоченько. О, Андрей прийде з тими лопатами до обе, копає. А господар підходить, заглядає, чи докопався до води, чи ні. Як уже до води дорився, тоді каже, чуєш, Андрею, я забув. В іншому місці мій дід закопав скарб. Не в цьому. То Андрей тоді зітхне, лопати свої позбирає, та й посуне далі. А якось копав Андрей в грековому лісі. Ну, як завжди, нічого не знайшов, іде додому. Коли дивиться, виїжджає назустріч із лісу, на чорному коні панок. Лапсердак на ньому червоний, гудзики золоті, діаманти, персні на пальцях. А кром панка гроші золоті в'ються, літають по землі, по небу, до землі припадають, як сніг. Під'їхав панок, засміявся. Що, каже Андрею, знайшов скарб? Чи знов черепки попалися? Що, скажеш, мовчить Андрей, пальцем по пилюці малює. Знов черепки. А хочеш, Андрею, я скажу тобі, де скарб можна знайти. Чом не хочу? Хочу, каже Андрей. Тільки одна умова, каже панок. Що знайдеш, то продай. А гроші поділи пополам. Половина твоя, половина моя. Але я прийду за ними, може, завтра, може, через рік, може, через 10 років, але щоб моя половина грошей мене чекала. Згода? Подумав Андрей, ну ніби все. Згода. Так от, каже панок, там під селом Охматовим дві могили високі, там, де битва була з турками. Одна могила яничарська, а друга козацька. На козацькій могилі калина росте, а на яничарській осика. На яничарській могилі камінь лежить. Прийдеш туди вночі
І опівночі дивися, де вогник запалає. Там треба копати. Там знайдеш скарб. Але копати треба вкраденою лопатою. Запам'ятав? Запам'ятав, Андрій. Побіг додому, де той панок дівся, він і не знає. Украв у сусіда лопату і пішов на яничарську могилу, сів, на камінь чекає. О півночі стемніло, тихо. Цвіркуни затихли, на місяць хмарка насунула. Дивиться Андрій, ніби свічечка синенька загорілася. Кинувся туди, а там вогник на землі. Він давай там копати, довбав, довбав. А там дошки. Він ті дошки підважив, а там нора і драбина. Спускається він по тій драбині, а всередині, в тій могилі, велика кругла зала. Посередині купа коштовності. Золото, діаманти, ятагани, куті золотом, сріблом, келихи, тільки такого багатства, перли всякі, тільки уявити можна. А по колу на лавочках та мертві яничари сидять. Що, Андрею, злякався? Бери, не зачепимо, каже найстарший яничар. Та служи цьому золоту, як ми служили. Андрій в мішки те золото пакує, боїться, тягає нагору. Як останній мішок витяг, захихотіло, загремотіло і завалився той лаз. Андрій, додому те золото перетяг. По лавках розклав, Боже, яке багатство, яке багатство! Почав Андрій трошки продавати те золото, почав йому добру ціну складати, вже аби що не віддає. Та шукає, ще де подорожче, та гендлює тими коштовностями, та все більше, та багатше стає. Палати кам'яні побудував, скрині залізні, льохи для цього золота. Та вже з простими людьми не знається. Так оте золото через пальці перепустить, воно йому як рідне стає. А друзі в нього пан Шляхтич, та поручик гусарський, та шинкар, та адвокат і справник. Вже не прості люди, кожен день до нього приїжджають. А Андрею, Боже, тяжко уявити, що він з цим багатством розстався. Хоч краплиночку віддати пану доведеться, так йому шкода. Думаю, порадив когось би попросити. Може, у друзів своїх попрошу? Розказав він про те, як має половину пану віддати. Коли дивиться, у всіх його друзів очі чорні, як провалля стали на дні, вогник червоний загорівся. Дивиться, то той самий панок перед ним сидить, чотири горла сміється. Та ти дурний, це і так все моє золото, і будеш ти йому служити так, як я все життя служу. Та не буде в тебе влади наді мною, кинувся Андрій. Не треба мені твого золота, невже я й сам таким стану? Глянув в дзеркало, і в нього вогник червоний розгорається. Спробував Андрій те золото викинути з хати, а воно до рук приростає живим м'ясом, відривається. Вхопив тоді Андрій мішка, хотів мішка викинути, а мішок йому до спини і приліз. Як горб кам'яний, важкий, золотий, до землі пригинає. Відрізати не можна, болить. Кинувся Андрій по лікарям ходити, по всяким знахарям, ніхто помогти не може. Коли дивиться під церквою, той самий дід лірник сидить. Впав Андрій навколішко, розказав про скарб, про золото, про цей горб свій. А лірник вислухав, каже, а знаєш, Андрію, що ти поганого зробив перед тим, як золото взяти? Як що? Каже, лопату вкрав, то біжи та віддай і вибачся. А потім приходь на ту могилу, нечистий прибіжить за твою душу боротися, а там вже ти з ним справишся. Побіг Андрій перед сусідом, вибачився, лопату туди загубив, обіцяв йому відкупити. Прибіг, трошки легше стало того горба тягати. Прибіг на ту могилу, сів, чекай. Опівночі задвихтіла земля, панок з лісу виїжджає, кром нього золото в'ється, літає. То що, каже Андрію, ти дурню наробив? Нащо ти вибачився? Нащо ти ту лопату пообіцяв відкупити? Що, хіба варта та лопата хоч одного червінця? Потримайте золото, в пальчиках його перепусти. А хіба ж ти не радість, не щастя? Ні, каже Андрій, не треба мені такого щастя, такої радості. То ти проти моєї сили стояти хочеш, засміявся панок. Махнув рукою, задвихтіла яничарська могила. І за паном сила яничарська встала. Стоять ятаганами, наміряються списами. А Андрій тоді, дебуть дурний, та гукнув. Пугу-пугу, козак з лугу. Із козацької могили козацька сила встала. Прапори малиною цвітуть. Мушкетами, шаблями козаки наміряються. А перед ними кошовий на коні. А що каже? Пиши, Андрія, охоту до нас курінь. Чим же ти воювати будеш? Чим воювати? Дивиться Андрій, а он там
та лопата, що він сусіди брав, так і лежить присипана землею. Ось моя зброя, каже Андрій, лопата. Ну, каже Кошовий, тепер, панове козаки, в бій останній йдемо. Не за ставочок зариблений, не за пасіку багато, не за гроші, а тільки за честь і славу козацьку. Тож викиньте все золото, яке вас до землі прив'язує, до того багатства. Почали козаки кишені вивертати, золото в багнюку кидати, гроші, жупани кармазинові. А Гандрей за мішка свого лапнув, а він з плеча як пушинка злетів. Кинув він у пана тим мішком. Розкотилося золото по всьому полю. Кинулися не через золото збирати, а козаки на них в бій кинулися. А Андрій добру силу в руках має, лопатою до пана дорогу прочищає. Панок своєю шпагою золотою затулився, та куди ж тому золоту проти лопати доброї у кузні кованій, в воді джерельній гартованій із держаком із ясеня тесаного. Як вдарив Андрій по пану, розкотився той порохом, загуділо, застогнало, яничари пропали. І сила козацька теж в землю пішла, тільки сурми заграли. Прибіг Андрій додому, а там ні золота, ні коштовностей, ні хат кам'яних. А він тому і радий, а він тому і радий. Сусіда йому потім ту лопату подарив і став Андрій людям сади розводити. Одружився з Гапочкою, все життя дерева саджав. Тож не збирайте багатство на землі, а тільки на небі. Вам казочка, та не забувайте писати мені на адресу місто Київ, вулиця Мельникова, 42, казки лірника Сашка. Напишіть, чи сподобалась казочка. Намалюйте малюнки до цієї казочки, як звати мого котика, і про себе напишіть. Я буду дуже радий. До побачення.